Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на 220 мільйонів гривень. Вітаю всіх. Сьогодні вівторок, 12 березня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і от сьогодні для нас, ми розуміємо, що зараз не час для якихось святкувань, тим не менше. Сьогодні Радіо НВ виповнюється 6 років. Саме 12 березня 2018 року наша радіостанція розпочала мовлення. Останні вже понад 2 роки ми працюємо в режимі спеціального ефіру, і ми сподіваємося, що наша робота є важливою для українського суспільства, для тих, хто нас слухає, для тих, хто нас дивиться. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах. Вже є свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, мінус 910 за вчорашній день в особовому складі, мінус 8 танків, мінус 27 бойових броньованих машин, мінус 23 артилерійські системи, мінус 2 засоби ППО, ну і ще багато різних мінусів. А головне, що цієї ночі дуже багато чого прилітало, і не просто так пролітало, а ще й кудись влучало по різних російських регіонах. 7 областей зазнали ударів невстановлених безпілотників на території Російської Федерації. Найцікавіше те, що відбувається в Нижегородській області, тому що вже з'явилися там світлини, з'явилося відео про те, що саме там палає. І там, скоріш за все, палає установка з первинної переробки нафти. Тобто не нафтосховище, а саме технологічна установка. І ми розуміємо, що вразити нафтосховище – це, ну, умовно кажучи, щось згорить. І все. Але якщо вразити технологічну установку, то вона на місяці, принаймні, перестане функціонувати. Ну і давайте підключати до розмови експерта. З нами зараз на зв'язку військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Ну, дивіться, вже дуже багато, понад 25, повідомляє російська, значить, державна пропагандична машина, що понад 25 безпілотників кудись там летіли по 7 регіонах в Росії. І Білгородська, Нижегородська, Воронежська, Курська, Московська, Орловська і Тульська області. Ну, тобто, по суті, так, на європейській частині території Росії доволі кучно. Що ми маємо розуміти про безпілотну компоненту вже в українському виконанні, тому що націлення на дуже специфічні об'єкти, ну, мені здається, що тут треба відзначити в тому числі можливості української розвідки, тому що вони, ну, дуже і дуже точно повідомляють про координати. Що ви про це думаєте? Ну, розвідка – це так не основне, тому що вся ця інформація щодо нафтопереробної промисловості, вона є у вільному доступі. А ось можливості ударних безпілотників, вони зростають і будуть зростати і далі. Тому що цей технологічний процес зараз поставлений на серійні рейки, і тільки зараз починаються ті сотні тисяч безпілотників, про які говорили ще півроку тому. Тому що для того, щоб їх виробляти, щоб їх опанувати, потрібен був час, і цей час настав. Цей час настав, щось туди прилітає, і ми розуміємо, що навіть якщо Росія заробляє на експорті нафти і нафтопродуктів, то нафтопродукти – це вже якась, ну, це вже товар з доданою вартістю, він більш маржинальний. Якщо і будуть продавати, нехай продають сиру нафту, це в будь-якому разі зменшує доходи окупантів, ну, і на сирій нафті танк трохи не поїде, йому таки треба солярка. Ще одна новина, якої, напевно, багато хто чекав, тому що, ну, пройшов досить довгий час після останньої інформації про дії російського добровольчого корпусу і легіону «Свобода Росії». Зараз на Білгородщині і в Курській області уже там місцеві мешканці з якихось зефіранок просто тихенько знімають на відео, як проїжджають по їхніх селах танки з величезними прапорами російського добровольчого корпусу. На околиці села Тьоткіне триває бій. Ну і от цікава історія. Це вибрали такий момент, чи чого нам очікувати від цього рейду?
Ну, цей рейд це така собі проба сил, тому що не забуваємо, наступає весна, потім літо, з'являється зеленка, з'являються більше можливостей для дій саме невеликими малими групами, якими саме і діють РДК і інші такі, Легіон Свободи, там от інші такі формування. І тому тиск на російське прикордоння, він буде тільки зростати. Наскільки зростати? Ну, росіяни там теж вибудували достатньо потужну фортифікаційну лінію, але все ж таки можливостей для дій малих груп ще дуже-дуже багато. Малі групи будуть заходити, чи означатиме це, що росіянам треба буде, ну, хоча б частково витягати на свою територію, на визнану російську територію, якісь війська, тому що, ну, для Путіна, от за три дні, за п'ять днів до виборів, ну, я думаю, що це трошки неприємна ситуація. Тобто росіяни, їм же обіцяли комфорт і те, що війна буде десь далеко, десь там на Україні, як вони кажуть. От ця штука про переміщення військ, вона може спрацювати? Ну, по-перше, всі війська, які вже можливо було стягнути, вони стягнули. Там зараз на кордоні з'явилися, крім строковиків, з'явилися і кадрові військові, і навіть чеченці на деяких напрямках. А по-друге, про дії РДК росіяни просто, ну, не будуть знати. Їм по телебаченню про це розповідати не будуть. А більшість соціальних мереж в Росії, вони заблоковані, і мало у кого є VPN або щось таке, щоб слідкувати за подіями в Україні і на прикордонні. Добре, ну і тепер про ситуацію на війні. CNN опублікувала ексклюзивний матеріал, да, про те, що Росія має намір втричі більше виробляти артилерійських боєприпасів, ніж США та Європа разом взяті. Тобто зараз у росіян план до кінця цього року, значить, майже 3 мільйони снарядів, а згідно з оцінками розвідки, ну, це згідно з оцінками розвідки НАТО, разом США і Європа мають потужність виробляти 1,2 мільйони боєприпасів щорічно для відправки до Києва. Ну, і оцей баланс, він точно не на нашу користь, але, ну, публікація в серйозному медіа. Чи такі публікації можуть на щось повпливати? І що ми маємо з цього розуміти? Ось уже прямо пишуть. Друзі, проблема зі снарядами. Росія нарощує виробництво, у неї виробництва достатньо, плюс снаряди з Північної Кореї. А от тут західний світ трошечки гальмує, пробачте. Що ви про це думаєте? Ну, поставки з Північної Кореї, це був такий собі костиль, щоб був час для того, щоб розгортати своє виробництво. Виробництво артилерійських снарядів, насправді, це не про технології, це про військові рейки, про те, що мобілізація промисловості в Росії набуває все більш загрожуючих для Заходу форм. Тому саме публікація, саме зараз, вона, ну, потрібно її, по-перше, розглядати на фоні предвиборної боротьби, звісно, але вона ставить деякі питання, на які у Заходу зараз немає відповіді. Тому що по тим же даним західних аналітиків, Україні на рік потрібно 2,5 мільйона снарядів. Тобто для ведення бойових дій, ми не говоримо про наступ, а просто про ведення бойових дій такої інтенсивності, яке є зараз, ось саме це, а Захід загалом може поставити тільки половину. Але американці не говорять про інше, що снаряди є в іншому, в третьому світі. Їх виробляє і Індія, і Пакистан, і Судан навіть, і Південна Африканська Республіка. Ну, багато де виробляється. Ну, і навіть Південна Корея, тому що зараз начебто невелика за територією Україна, але ця країна дуже активно і в дуже багато країн експортує своє і озброєння, і відповідно боєприпаси. Я думаю, що цю країну теж з рахунків не треба списувати. Ну, і от ви вже згадали про американську передвиборчу ситуацію. Напередодні директор ЦРУ Вільям Бернс під час слухань у комітеті Сенату сказав, що зараз ми перебуваємо на дуже важливому роздоріжжі
вантажі для України і реальна, і є реальна можливість закріпити стратегічний успіх України та стратегічну поразку для путінської Росії. Але якщо американці не нададуть допомоги, то це може бути величезним програшем для Сполучених Штатів Америки, величезною та історичною помилкою для Сполучених Штатів Америки. Заява такої людини, як директор ЦРУ, ну це ж теж, ну по суті, це камінець на нашу користь, але ну я так думаю, що зараз в самій американській адміністрації шукають уже які ще танці станцювати перед палатою представників, щоб таки це рішення було проголосоване. Таке може спрацювати? Ну, важко сказати, тому що розклади там міняються практично кожного тижня, але в цілому ситуація, на жаль, не дуже для нас добра, бо поки що відкладається це. Зараз стає незрозумілим, чому там в 22-23 році президент Байден не запустив систему ленд-лізу, де він був би незалежний від американських законодавців. Чому не були зроблені інші кроки? Але все це, таке собі перед тим, що в листопаді може прийти до влади інша людина, яка може корінним чином змінити відношення до України, до НАТО, до Китаю, до багатьох речей, які американці довгі роки випрацьовували, вибудовували свою стратегію. Ясно. Тепер давайте до ситуації на фронті. Є повідомлення від Дмитра Лиховія, це керівник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія, значить, що не вдається росіянам захопити території біля Вербового і Роботиного. По суті, це ж найдальша точка, куди просунулися українські захисники під час наступу влітку минулого року. Значить, пан Лиховій пише, що росіяни хотіли до 16 березня обов'язково ці території захопити, ну, бо їм під вибори це треба. До 16-го, стверджує Лиховій, їм це не вдасться. Тобто, по суті, можемо говорити про те, що якась, яка-не-яка фортифікація все одно побудована і продовжує будуватися? Ми, якщо говоримо про фортифікацію, ми можемо говорити тільки про другу і третю лінію. Першу лінію зараз тримають виключно на мужності, на якихось останніх резервах, тому що фактично фортифікація першої лінії, вона зноситься ударами з повітря, ударами артилерійськими, де зараз у росіян перевага. Тому там дуже-дуже важка ситуація. Я не думаю, що росіяни під вибори там хочуть взяти два населених пункти, яких вже не існує. Їм потрібно більш потужні перемоги. Більш потужні перемоги вони можуть тільки бачити на Авдіївському умовно напрямку, а там теж просування немає, і там теж їх наступальний запал вже потихеньку сходить на ніт. Ну і навіть наступ біля Мар'їнки, ну точніше самої Мар'їнки, вже не існує, і це вже експертиза від Bild видання. Юліан Рьопке, експерт, він переглянув багато, відео, багато різних осінт матеріалів, і пише, що після повної руйнації Мар'їнки у Донецькій області рашисти хотіли наступати далі, але поки що просування у них там немає. Президент Зеленський сказав, що зараз є в планах якнайшвидше захист у три смуги завздовжки 2000 кілометрів. Це є все ще про фортифікації. Темпи зараз хороші, каже він, і розраховую на вчасне завершення. Те, що ми так зараз активно говоримо про фортифікації і про їхню побудову, це просто тому, що на це не звертали уваги чи не розраховували, що росіяни аж так сильно пертимуть, що називається, і лістимуть в наступи? Ну, просто не виконувались такі певні постулати. Я маю на увазі військового мистецтва. Зараз, наприклад, росіяни мають наступальні можливості, і вони фактично наступають на фронті, але в той же час вони будують фортифікацію в тилу. Тобто кожен генеральний штаб має дві
як мінімум два плани. Це наступальний і оборонний. І оборонний план завжди передбачає будівництво фортифікаційних споруд. Не таких масштабних, як будуємо ми зараз, але будь-яких фортифікаційних споруд. На жаль, останнім часом ми такого за різними причинами не робили і зараз просто входимо в такий робочий ритм, якщо правильно сказати. Добре, це робочий ритм. Ну і ще одне про українські, що називається, влучання цікаві. Відео потужного удару по судну, на якому був ворожий пункт управління. Вже навіть в інтернеті з'явилися припущення, а що сам це за танкер був. Розказують, що це танкер, який був заарештований, він був підсанкційний, стояв у Херсоні ще з 2018 року. Після захоплення Херсона, ясно, що росіяни там були і його, напевно, вкрали, тому що коли Херсон звільнили, то цього танкера там уже не було. Знайти, що на якомусь старому танкері може бути командний штаб, та ще й були припущення, що там хтось із дуже старших офіцерів був, мені здається, що якраз отут про можливості української розвідки говорити можна. Ну так, скажімо, це нестандартне використання, якщо і справді це відбулось, нестандартне використання і цього судна, і можливості української розвідки, але тут постає питання, що будь-який командний пункт, він завжди обов'язково прикритий засобами ППО. Тобто росіяни, знову ж таки, повертаємось до того, що вони діють виключно по книжці, і тому у всіх настановах завжди написано, що штаб повинен бути прикритий. Або це було який КСП, або якийсь такий польовий. Ну, поки що деталей немає з російської сторони, а може не буде і ніколи. Але ну це виглядає так досить дивно, скажімо так. Ну, те, що такий, якщо це був справді важливий командний пункт, чому він не був прикритий з повітря? Цікаве запитання, поставили його, відповіді у нас, на жаль, немає. Ну, і ще одне, це вже про перспективу. Значить, українські пілоти будуть готові використовувати F-16 в бойових умовах уже цього літа, пише New York Times. 12 пілотів практично готові, але на той час, коли пілоти повернуться в Україну, буде доставлено лише 6 літаків. Отут ми стикаємося з тим, що навіть ці темпи можуть відтягуватися, чи як ви це оцінюєте? Ну, про це говорили з самого початку, коли почалась дискусія про літаки західного виробництва. Що Захід, по-перше, не може поставити їх багато. По-друге, потрібен час на підготовку льотно-технічного складу. І по-третє, західні експерти оцінюють можливості для базування. Тобто постачання зараз там 90 або 50 літаків не призведе до якихось стратегічних результатів, тому що я так розумію, що для базування F-16 ну, з таким з великою ступінню безпеки тільки 2-3 аеродроми в Україні відповідають цим західним досить жорстким вимогам. Це вимоги до того, щоб, ну, умов, я зараз припускаю, да, що літаки мають стояти у якихось бетонних захищених ангарах, сама інфраструктура має бути десь під землею, ну, і знову ж таки питання прикриття з повітря, тому що російська балістика, на жаль, може долітати до будь-якої точки на території України. Це в цьому контексті, чи ще й питання наземного персоналу, який точно має скласти ті всі іспити, їх може бути там 10 чи 110, не знаю, просто технології. От від чого це може залежати? В чому такі жорсткі умови? Ну, перш за все, ви правильно сказали щодо ППО. Західні союзники мають інформацію відкриту, ну, ту, яка закрита інформація, яку ми не знаємо, скільки саме ми маємо пускових установок «Петріот». Тому вони будуть наполягати, я думаю, вже наполягають, щоб ці аеродроми базування F-16 були прикриті виключно патріотами і системами меншого радіусу дії, тобто для прикриття ще й патріотів. По-друге, так, величезна проблема виникла з підготовкою технічного складу. Технічний склад, на жаль, з англійською мовою, з певними такими західними стандартами він виявився
незнайомий, і він виявився не готовий для того, щоб швидко перенавчитися. Льотчики в цьому плані виявились більш такими контактними і схильними до нової інформації і швидше засвоїли літак. На жаль, технічний склад – це величезна проблема, і вона буде зростати, тому що для обслуговування такого західного літака потрібно 12-14 техніків тільки на один літак. Я маю на увазі, якщо масштабувати, то кількість техніків, вона в рази перевищує кількість льотчиків, які здатні будуть літати на цих літаках. Ну так, авіаційні експерти якраз і казали, що на одного в повітрі треба 10-12 на землі. Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Шановні, нагадую, з нами на зв'язку був військовий експерт Михайло Жирохов. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.